А тепер про футбол, а точніше про тотальну спортивну корупцію в Україні. Поліція влаштувала справжню облаву. Правоохоронці провели кілька десятків обшуків у різних областях України у справі про договірні футбольні матчі. Мова про організовані злочинні групи, до складу яких входили гравці, тренери, арбітри та президенти клубів. Більше того, правоохоронці вже назвали імена деяких підозрюваних. Національна поліція почала масштабну спецоперацію через договірні матчі у футболі. Результати вражають. 35 професійних футбольних клубів з усієї країни були заплямовані у матчах з фіксованим результатом. Серед них 5 команд вищого дивізіону української прем'єр-ліги. «Зоря», «Олександрія», «Олімпік», «Зірка» та бронзовий призер прем'єр-ліги «Ворскла». У поліції підрахували, це 67% від усіх професійних клубів країни. То футбольна гра була злита, то домовлена. Багато років в Україні грали у футбол за таким сценарієм, аж поки у поліції не взялись розслідувати ці злочини. Майже рік знадобилось слідчим, щоб викрити тих, хто не здобував очки у чемпіонатах, а платив за них. Так, наприклад, поліцейським вдалося отримати оперативне відео, де представник футбольної команди Суми пропонує арбітру 30 тисяч гривень за нічию та 100 тисяч гривень за перемогу клубу у матчі з футбольним клубом «Волинь». Я розумію, що там Волинь теж прилично. Ми зі своєї сторони 100 тисяч. За 3 очки. За нічию, нічия 23. Нічия 100. Я вас услышу. Если Волинь, если Волинь даст больше, мы дадим еще больше. А потім проходить сам матч. Події на полі розвиваються так. Футболісти команди Суми виконують штрафний удар, та гравці Волині навіть не борються за м'яч у повітрі. В результаті пропускають гол. А ще дивує реакція на гол президента клубу Суми. Він ніби очікував такого результату. Тоді футбольний клуб Суми став переможцем, а арбітр одержав обіцяну винагороду. Та що це означає? Найперше – обман любителів футболу, маніпуляція уболівальниками та нажива на них. Рахунки договірного матчу заздалегідь були відомі їх організаторам ще до його початку. На таких матчах учасники злочинних груп могли швидко заробити величезні гроші. Знаючи майбутній результат гри, вони особисто або через довірених осіб робили ставки в букмекерських конторах, які зареєстровані в країнах Азії. У той час, коли звичайні люди передбачити результат гри ніяк не могли і програвали. У грі на тоталізаторі організатори договірних ігор заробляли до 5 мільйонів доларів США на рік. Детальніше про злочин розповів заступник начальника Національної поліції України. Ми бачили, що ставки робляться від 2 до 4 тисяч доларів за одну гру, причому гру абсолютно, скажімо так, не перших команд першої чи прем'єр-ліги, можна заробляти від 10 до 100 тисяч доларів. І от день за днем, на протязі більше року інтенсивної оперативної роботи, нами документувалися ці групи. Так званими договірняками, за даними слідства, заплямовані практично всі. І президенти деяких футбольних клубів, і колишні та діючі гравці, арбітри та навіть тренери. Загалом слідчі поліції встановили, 320 людей були задіяні в корупційних схемах та причетні до злочинів. І вже сьогодні було проведено 40 обшуків. Є й затримані, проте у поліції їхні імена поки не розголошують. Натомість у Федерації футболу України кажуть, що знали про замовні матчі. Самі вдіяти нічого не могли, тож раді, що нарешті втрутилась поліція. Це тільки почало цієї роботи. Повірте, що стільки років це все укорінилось в футболі, що це необхідна буде допомога всіх і журналістів, і нашу систему правоохоронних органів, і футбольної. Всю общественность о том, чтобы мы понимали, что неприкасаемых нет, и эта борьба будет до искоренения ракового. Поліції заявляють, вперше в історії України до відповідальності будуть притягнені не лише гравці футбольних команд, а й організатори. Підозрюваних у злочині нині звинувачують у підкупі людини, яка надає публічні послуги, та у протиправному впливі на результат офіційних спортивних змагань.